наш сьогоднішній гість Сергій Рибчевський. Сергій, я перед нашою зустрічю буквально згадав один виступ твій на сцені Зінтека. Це було десь метрів 200 від того, де ти зараз виступаєш. Це був, мабуть, 2010 рік. Група, гурт Мед Хетс виступав, а в перерві ти виступав з Джусем, бандуристом Джусем. Ти тоді підігрував на ударних інструментах. Ти з ним взагалі був знайомий до того, чи це була імпровізація в повному? Ми з ним знайомі ще з 2005 року. Ага. Ми познайомилися на одному такому типу тренінгу там для активної молоді десь в Київській області. От. Він тоді був з бандурою, я з гітарою. От ми на цьому і познайомилися. І з тих пір якось так підтримуємо зв'язок. Ні, на сцену Зінтека це ж площа, велика площа, там 5 тисяч населення. Страшно було виходити тоді? Тоді ні, взагалі. У мене тоді була задача нескладна підіграти Джусю. Постучати трохи. Да, да. Хорошо, а ти на гітарі давно граєш? З 2000 року, тобто вже 22. А коли ти прийняв рішення стати вуличним музикантом, ну, тобто працювати для людей? Ну, мені поки що важко такий термін по відношенню до себе сприймати. Я не вважаю, що я вуличний музикант. Ні, вуличний музикант – це музикант, який грає на вулиці для свого задоволення, а якщо він грає класно, то він ще й заробляє на цьому. А ти граєш класно, ти отримуєш задоволення, бачив, як ти граєш, і ти ще заробляєш гроші. Так, да, але не для себе. Да, ні, нема питань. Мабуть, це рішення я прийняв, будучи в Хмельницькому, якби після початку війни, я всі свої, весь свій російськомовний репертуар пісень переглядав, відправив вслід за кораблем. Ну і так трапилося, що з родиною ми поїхали в місто Хмельницьке і там кілька місяців жили. Я там з друзями, з колегами по роботі, які так само туди виїхали, ми періодично збиралися на вулиці з гітарою і просто грали для людей. І якось так за кілька місяців я собі напрацював свій же новий виключно українсько-патріотичний репертуар. І коли я приїхав в Славутич, ну, в мене було таке от страшенне бажання щось зробити таке подібне в Славутичі, заодно якось з користю це зробити, зібрати якісь там гроші на потреби захисників. Ну і так, знову ж таки, випадково десь ми просто з друзями грали на вулиці. Це побачив в Фейсбуці Дмитро Кирилюк, він мені написав, запропонував: «Тю, так давай тобі там дам колонку, мікрофон, підключимо тебе». Я кажу: «Ну так давай вже зробимо взагалі щось нормальне, давай тоді оголосимо якийсь там збір на потреби захисників». Ну і ми якось так за кілька тижнів от зробили перший наш концерт. Як на мене, він прийшов успішно, було багато людей, як для Славутича. Ми зібрали непогану суму. 7777 гривень. Я, ну, я там трошки своїми підкоригував, щоб була красива сума. А через кілька тижнів мені вже знову написали знайомі волонтери. Кажуть: «Ми тут збираємо там на наш славутичкий байрактарчик крафтовий, давай зробимо такий концертик». Кажу: «Ну, давай». На другий концерт в мене вже були такі більш песимістичні очікування з приводу там людей, я думав, що... Ну так, репертуар, ті ж людей небагато. Ну, репертуар ми трошки змінили, да, людей, я думав, вже буде небагато, тому вирішили ми щось якось додати, якісь там
родзинки. Я запросив своїх знайомих колег, з якими працюю в Чорнобилі, вони погодилися, приїхали, щоб ми разом поспівали, вони там підіграли. У вас цілий сейшн був, саме ударники, бас, вийшло, гітара. Да. Вийшло врешті дуже, дуже непогано, були різні інструменти, і баян, і бас був, і ударні, і гітара, і два вокали. Саме задоволення від чого ти отримав? Да, коли граєш не само, коли в тебе є така підтримка з різних інструментів, це від цього сам кайфуєш. Да. Ну, це принцип рок-музикантів, сейшн. Іноді люди збираються прямо на сцені без підготовки. І от, як вони кажуть, вони отримують від цього дуже яркі враження. Мабуть, у тебе теж. Ну, насправді, так, да, вже можна відкрити карти, щоб це не було до концерту, типу, прибідняєшся. Насправді, у нас не було можливості репетирувати. Тому от я вперше з цими інструментами, з усіма, ми зустрілися вже безпосередньо на концерті. Тобто ми домовилися там, хто що, хто десь, хто щось, де, в чому, в якій пісні грає, але от разом у нас не було можливості проводити репетиції. Ну, у вас майже джазовий концерт тоді получився. Джаз – це імпровізація. І ви все зробили. Ну, такі вуличні концерти, вони в цілому – це все імпровізація, бо до них неможливо підготуватися. Цар Москви, кролів пис, собиран, а йому золотів мало, ніч на бал, на Руси, а йому поперед вояків стали. Світило небо, сонечко, прекрасна погода, аж раптом засвітіло і здригнулася земля, половка прилетіла молодого москаля. А заказують музику? От я хочу, щоб прозвучала та і інша пісня. На першому концерті була дівчина, ситуація, яка там дівчина, що написала на прямий ефір. Куди? Якби знайома дівчина нашого спільного знайомого, який зараз десь на передовій, підійшла, попросила його передати йому вітання і заспівати його улюблену пісню. Ми це зробили. Я так розумію, це було в прямому ефірі. Да, прямо. Вона казала, що вона передавала, да, прямо на фронт. Ефірі. На другому концерті весь концерт хтось підходив, просив «Червону калину» давайте заграйте, а вона у нас в кінці майже остання. Ну, я розумію. Почекайте, да. У нас є от свій список. Це як новий гімн України зараз «Червона калина». Ну, новий старий, новий якому старий, вже так. Більше 100 років, да. І зараз у нього якесь нове життя у цієї пісні. А ще, коли ти почув от эту «Червону калину» з Deep Purple, які у тебе враження були? Те, як цю пісню виконували наші українські січові стрільці 100 років тому, мені
сподобалося більше. Так, навіть так. А чому, смотри, ти казав, що ти вибросив російських виконавців зі свого репертуару? Ну, є Макаревич, є Чайф, є якісь старі рок-музиканти, вуличні музиканти. Чому їх? То, вроді би, не таке і погано було. Ну, можливо, колись, коли закінчиться війна і трошки... А зараз принципово українське, так? Да, ну, зараз воно мені просто от не лізе з мене ці пісні російські, тим більше на публіці, ну, якось... Ну, я вважаю, зараз от це недоречно. У нас є багато своїх українських пісень класних, просто їх треба знаходити, шукати, вони були... А які виконавці тобі більш ближче до душі? Це складне питання зараз з тих пісень, які я в мене. Я бачу, Кузьми, у тебе багато пісень. У мене зараз, так, да, багато пісень Скрябіна, Океан Ельзи, Скай, там нові якісь українські виконавці, там такі, як там Фіолет. Ну, насправді список дуже великий, там от не скажу, що в мене прям от є якісь там фаворити. Там, от. Є пісні, які ти виконуєш з задоволенням. Допустимо, «Мам», я бачив, як ти її виконував. А чому ти говорив «Мама»? У Кебіна «Мам». Там, якщо послухати, в багатьох піснях у мене... Переробки свої, да? Ні, це не те, що переробка. Просто коли багато пісень, вони в тебе там в голові, там, звісно, десь ти їх недосконально можеш знати на пам'ять, там, чи під час виконання десь там щось на автоматі. По-іншому говориш. А хтось був з родичів на твоєму концерті? Ну, от якраз і згадали цю пісню «Мама», от коли я її виконував, після пісні я побачив, як мама підійшла, поклала гроші. Я їй за це подякував. Дякую. Коли наступний виступ? Мені це питання вже задають. Ну, особисто я... Троїцю, як по мінімуму. Особисто я готовий хоч кожен день виходити співати, аби це приносило якусь там от користь. Але користь розумію, і задоволення щоб... не тільки тобі. Так, да, я розумію, щоб глядачам це було цікаво, треба, щоб вони трохи заскучили, ну, хоча б кілька тижнів, там місяць якийсь прийшов. Тому я думаю, що через кілька тижнів ми знову щось будемо робити. Нові пісні будуть, і якщо будуть, то які? Нові пісні точно будуть, бо я постійно зараз слухаю українську музику, нову, стару, якісь цікаві пісні беру для себе, пробую їх вчитися, слова грати. Нові точно будуть, але ж у мене і старих вже стільки, що я, вони всі не вміщаються в концерт. Розумію, тому да. Доводиться... Ну. Щось брати, щось не брати. Брати, да. Ну, як, в принципі, без калини, вже... як? Концерт без калини – це не концерт. Да. Три хіта з тої точки зору. От зараз три хіта української естради і української музики. На зараз, на літо 2022-го. З тих пісень, які я виконую і я бачу реакції людей, то от є такі, да, кілька пісень, які от, я їх вважаю там, от, хітами, десь їх тримаю. Да. Ну, це, по-перше, Тарас Петрененко «Україно». Ну, пісні вже там років 30, мабуть. Я колись вважав, що оце був на себе гімн України, тому що він проникав. Він був, ну, більш такий, ну, романтичний, такий ближче до народу, так би я казав. Так, якщо ще вважати, що це от пісня початок 90-х, оці ці такі великі сподівання від незалежності, от така от пісня, ну, вона класна. Ну, потім, звісно, зараз «Червона калина», гімн українських січових стрільців, який дав нове життя Хливнюк своїм виконанням. А потім дві пісні гурту «Тінь сонця». Одна називається «Мчать козаки». Там просто текст неймовірний. Він був написаний ще до повномасштабного вторгнення, але він зараз настільки актуальний. Так само друга пісня гурту «Тінь сонця», яка називається «Їхали козаки», воно так само от, дуже зараз актуальна. Гурт «Порятин», пісня «Арта», це теж хіт, який був написаний ще до повномасштабної війни, але він зараз от, знов дуже влучний. Не будемо Якщо розкривати. Подумати, можна ще з десяток таких назвати хітів. А в репертуарі у тебе 80 пісень, як я тебе спитав тоді на першому концерті? Ну, да. Десь от якщо взяти всі пісні, які я вже знаю, які там тільки от починаю там виконувати, то десь отак от вже... Більш ми не будемо нічого розповідати, розказувати. Ми чекаємо наступного концерту. Сергій, дякуємо за інтерв'ю. Дякую вам. Здається.
здається, що там було так давно. Коли в руках тримаю цей альбом, нам було абсолютно все одно. Не маючи нічого, мати все. Все гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він напустив, когось підняв. А я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розкладив. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре ще зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робило нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон. Можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом. А мрії розлетілися як дим.